Вітання, шановні телеглядачі, програма «Діалог». І з вами ведуча Ольга Ткач. Сьогодні до нашої студії завітали заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», екс-віце-прем'єр-міністр пан Олександр Сич, а також Василь Попович, депутат обласної ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в обласній раді. Я рада вітати вас, панове, на Калущині, власне, де ви перебуваєте сьогодні у рамках звіту перед громадою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про це ми поговоримо трішки детальніше, а з вашого дозволу на початку нашої розмови я все ж таки зосереджу на темі, яка зараз у всіх на вустах. На жаль, у ці дні ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні і з болем у серцях згадуємо трагічні події, криваві події тогорічного Майдану, які, на жаль, відлунюються й досі жахливим явищем війни на сході країни. Олександре Максимовичу, якщо сьогодні говорити про ці події і про Революцію Гідності, на чому, на вашу думку, слід акцентувати? І, безперечно, суспільство змінилося, та все ж, як ви думаєте, що саме найбільше змінилося у нас у всіх? Дякую, пані Олю, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів, калушан, мешканців Калущини, зрештою всіх, хто має змогу сьогодні бачити нас і з нами спілкуватися. Так, сьогодні це найактуальніше питання, впроваджень в життя того, що здобула, чи що мала здобути Революція Гідності, проблема війни, і чомусь для людей дивним, чому зразу після революції настала війна, а я як історик все повторюю, це є класика історичного сюжету, тому що після кожної революції є намагання з боку тих, хто зазнав поразку, вчинити контрреволюцію, добитися реваншу. І, як правило, після кожної революції наступає іноземна інтервенція. Іноземна інтервенція прихильників тих, кого було відсунуто від влади, прихильників старого режиму. Ну, зрозуміло, що режим Януковича, він був, так м'яко кажучи, дуже прихильний до Росії. От недаремно так зруйнована і наша армія, і Служба безпеки, і військово-промисловий комплекс, тому що насправді на керівних посадах навіть не просто десь якась зашифрована агентура працювала, а на керівних посадах працювали ставленики Російської Федерації. Але вернемось до Революції Гідності. Знову ж таки, як історик, я для себе, окрім того, що згадую, з болем згадую тих друзів, яких добре знав, з якими поряд ми стояли на барикадах, з якими ще вчора віталися, дискутували, а тут раз їх не стало, і це достатньо складно сьогодні згадувати, але я намагаюся, знову ж таки, як історик, охопити таким загальним масштабним поглядом революцію, порівняти її з попередніми двома революціями. Революція 89-91 років, коли ми здобули незалежність і зуміли від'єднатися від Совєтського Союзу. Революція, яку називають помаранчевою, 2004-2005 років. Що їх єднає між собою? На превеликий жаль, їх єднає незавершеність. Всі три революції незавершені. Кожна революція, це, напевно, знає студент першого курсу, вона що має за мету? Вона має за мету радикальний злам старої системи. І в першій революції 89-91 року провідні діячі національного руху пішли на компроміс із представниками комуністичної адміністрації в Києві. І в результаті того компромісу ми не пішли шляхом таких радикальних реформ, радикальної перебудови суспільства, як пішли, скажімо, наші там прибалтійські сусіди, там, чи поляки, чи хтось інший. В результаті другої революції, яку ми називаємо помаранчевою, знову ж таки стався компроміс. Стався компроміс між представниками двох фінансово-політичних кланів. Той клан, якого відсунули до влади, і той клан, який прийшов до влади. Плюс стався персональний компроміс між переможцем Ющенком і переможним Януковичем. Пам'ятаєте, навіть Ющенко там спеціально з Януковичем підписував якийсь документ, я забув, який там називався. Меморандум про порозуміння тощо, розумієте, а потім дивіться, чим Янукович йому віддав. Практично стався такий мирний, ненав'язливий, повзучий реванш. Система не була зламана. Я ж не кажу навіть про те, що, пригадуєте, така неприємна була боротьба між представниками переможців. З одного боку там Юлія Тимошенко, з другого боку Ющенко, там боротьба за крісла, за посади, тому що всі розуміли, що крісло – це можливість впливати тощо, тощо. В результаті революція дала можливість окремим людям насолодитися владою, а революція не змінила системи в державі, бо вона змінила, не було б реваншу, який був після революції, і не було б потім революції, яку ми називаємо Революцією Гідності. На превеликий жаль, що ми сьогодні спостерігаємо? Може, я можу помилятися, бо кожен має право на свою думку, точку зору
і на якусь помилку. Але мені здається, знову ж таки, іде компроміс, іде порозуміння. І порозуміння переможців із системою. Незламана система. Недаремно сьогодні люди кажуть, а що змінилося, тому що вчорашніх регіоналів ставлять до влади. Вчорашні корупційні схеми діють, просто їх осідлали інші. Вчорашніх представників партії регіонів, які поховались десь по кубелечках, починають витягувати і ставити на керівні посади. От буквально їхав до вас і почитав, що на керівну посаду сьогодні поставлений міністра інфраструктури в теперішньому уряді, поставлена людина, яка 16 січня 2014 року голосувала за так звані диктаторські закони. Вона тоді була в фракції регіонів, а сьогодні він міністр інфраструктури. І такі ж самі собі набрав заступників. Отже, немає зламу системи. Логіка продовження дії яка? Якщо у двох перших революціях не було зламу системи, якщо вони не досягли того, чого хотіли досягнути, то надійшла наступна революція. Є велике побоювання і в цій революції. Якщо немає зламу системи, якщо люди не задоволені існуючим станом справ, якщо немає не декларації на словах реформ, а справжніх реформ, чекаємо наступної революції. Зрозуміло, на жаль, так. Ми констатуємо сьогодні таке, що про зміни можна говорити лише у свідомості суспільства, бо вони, безперечно, відбулися. Я дякую Олександру Максимовичу. І, власне, продовжуючи зазначену тему, як ви сказали, зараз ми перебуваємо в так званих умовах, якщо так можна назвати, в умовах хиткого миру. На жаль, мінські домовленості виконує лише українська сторона. І, звичайно, що щось прогнозувати в таких умовах – це справа невдячна. Проте, як ви зауважили, ви історик. І як ви гадаєте, як розвиватимуться події надалі? І якщо б можна було передбачити якісь певні дії, такий, так би мовити, певний сценарій, де б ви розставили акценти? Перше, агресію Росії треба було передбачати. Вона була передбачувана. Хотів би, щоб неправильно зрозуміли. В принципі, я націоналіст. Я дуже добре знаю націоналістичну історію, ідеологію, і часто я свої думки черпаю з того, що казали наші попередники. У 70-х, 80-х роках представники організації українських націоналістів, які дуже добре знали, що таке Російська Совєтська імперія, вони казали, неможливе мирне розірвання України із імперською Росією. Чому неможливе? Тому що неможлива мирна еволюція Росії, бо імперським синдромом заражена не тільки провідна верства, не тільки кремлівське керівництво, а все суспільство. Тобто протягом багатьох-багатьох сотень років кожен росіянин звик, що його держава весь час захоплює якусь територію і над кимось панує. Він може бути голий, холодний, босий, жебракувати, але він повний гідності такої, гордості, що його країна знову когось загарбала. Якщо так, то ніколи не те, що керівництво російської держави, а все російське суспільство не зміриться з тим, щоб Україна стала незалежною. Тому провідники ООН казали, обов'язково буде збройна революційна боротьба. Коли на початку 90-х років ми нібито мирно здобули незалежність, подумали ті, хто знали про це, ой, та вони, напевно, помилялися. Вони не помилялися. Нас наздогнало у 2014 році те, що мало бути в 1991 році. Просто всі роки незалежності Росія робила максимум зусиль, аби мирним шляхом знову прив'язати Україну до свого воза. Вони все сподівалися, що в результаті наступних виборів кандидат буде проросійський. Так вони сподівалися, що буде таким Кравчук, Кучма, на Ющенка не сподівалися, Януковича стали ставку. В принципі, Янукович таким став. І коли Путін побачив, що насправді його сценарій не зреалізований, що Янукович, я думаю, що не погоджено із ним, втік з держави, він зрозумів, треба йти війною. Тому що подальші процеси, вони були спрямовані на європейську інтеграцію, адже на віддалення від Росії. Тому я повторюю. Війну з Росією треба було спрогнозувати і треба було до неї готуватися. І як тільки перемогла Революція Гідності, зрозуміло було на другий день, що Росія піде війною. Це перше. Друге, всі домовленості з Росією. Я повторю слова Бісмарка. Вони не варті того паперу, на якому вони пишуться. Скажіть мені, будь ласка, а яка відмінність тих домовленостей мінських, які були, якщо не помиляюсь, у вересні, із цими? Тоді так само говорилося про лінію розмежування, про відведення важкої техніки, і так далі.
слово в слово все це повторюється. Тобто, якщо після першого так званого перемир'я Росія цього не дотрималася, російські військові, будемо говорити своїми, речі називати своїми іменами, з новітньою російською зброєю наступали, намагаючись все більше захопити території, то це означає, що цього разу вони будуть робити так само. Для них оці переговори – це є тактичні маневри, щоб поповнити резервуар живих сил і техніки. Бо наша армія здає все боєздатнішою, її боєздатність формується в бойових умовах, і росіяни терплять багато поразок. Так само багато техніки знищується їхньої, багато живої сили знищується. От їм треба поставляти техніку, живу силу. І все стає, все менше і менше дурних стає, які б із Росії хотіли добровільно йти воювати в Донецьк. Тому це тактичні кроки, це треба розуміти. І самих себе не обманювати. А натомість, якщо вже пішли на якесь перемир'я, максимально скористатися ним, аби так само сконцентрувати якомога більше бойової техніки, живої сили, оснастити себе і відбивати удар, тобто, а ще скоріше наступати. Тобто спрацьовує приказка, звичайно, хочеш так, миру, готуйся. Звичайно, що так. От. І тут дуже вагома міжнародна складова, міжнародна політика. Але знову ж таки, виходячи з націоналістичної точки зору, я скажу, українські націоналісти завжди казали, опертя тільки на сили власного народу. Ніхто ніколи нам допомоги не дасть, якщо ми самі не будемо воювати. Тому сподіватися мани небесної, сподіватися, що нам Європа допоможе, нам Америка допоможе. Вони нам допоможуть тоді, коли ми будемо сильні. Робимо все, щоб бути сильними. Дякую, Олександре Максимовичу. І ще буквально одне запитання. От явище Майдану і явище, так би мовити, третього Майдану, тому що ми чуємо про ці речі, це ні для кого не секрет, воно серед населення витає, такий дух уже десь, ну, можливо, неопосередковано, та все ж. Як ви гадаєте, чи все ж таки можна пропустити думку, що третій Майдан таки буде? Я продовжу свою ту точку зору, коли я вам висловлював, відповідаючи на перше питання. Якщо третя революція є незавершеною, якщо вона не добилася результату, якщо система не зламана, то треба сподіватися наступного Майдану і наступної революції. Коли він буде? Знаєте, знову ж таки, процитую Ярослава Слицька, бо я, власне, от я аналізував події цієї революції, вкладав її в контекст двох попередніх революцій, одночасно намагався знайти якесь теоретичне пояснення тих, хто писав про революцію, європейські класики, наші українські класики. Ярослав Слицько колись ще в 1968 році казав, революції неможливо вирухувати, бо революція – це не змова, коли її можна запланувати на такий-то день, на таку-то годину. Можна тільки передбачати, що вона буде, коли саме невідомо. Так само, до речі, я вам скажу, що ще в 2012 році я проводив наукову конференцію міжнародну в Івано-Франківську, на якій ми говорили про те, що є ознаки того, що наближається чергова революція. Ми не можемо сказати, коли вона буде, але є ознаки того, що вона вже скоро буде. Так само і тут. Якщо система не зламана, якщо люди бачать, що нічого не помінялося, в жодному плані, от, і в плані того, які кадри керують, і в плані того, як керують, і в плані всіх таких негативних явищ, як корупція, там, як різні шахери-махери, ну то рано чи пізно не дозріють революції. Проблема тільки в тому, що ми в умовах війни. А така революція буде природньою, органічною, якщо вона наступить після війни, коли ми отримаємо перемогу, тоді особливо ті, що вернуться з фронту, захочуть навести порядок. Тоді це буде, ну, цілком органічна революція. Може бути інакше, що російська агентура захоче спровокувати псевдореволюційний зрив в умовах ведення війни в ЗПІ. Немає гіршого, коли ми маємо проти Московський фронт, а Москва в тилу організовує революцію. Як розрізнити, де справжнє ну і цілком законне невдоволення українських громадян безпорядком, а де є провокація російської агентури? Ну, знаєте, ну для того і є політика, для того і є лідери, для того і є еліта, бо це такі дуже тонкі речі, от, які би на основі свого досвіду, на свого політичного чуття, от, на основі інтуїції могли сказати, отут провокація, а тут люди праві, треба їм іти на зустріч. Тому для мене, наприклад, це, я вважаю, це питання просто ваги національної державної безпеки, щоб, боронь Боже, московська агентура не спровокувала псевдореволюційні події тепер в умовах ведення війни. Бо ми опинимось між двома фронтами. В тилу буде бунт, а на фронті треба воювати. І сьогодні дуже є багато ознак, що, власне, московська агентура так і працює.
Олександр Максимович, ще буквально штрихом попрошу вас, введення воєнного стану. Як ви бачите цю подію? Чи можливе, ну, припущення у вас, що таки буде введено у воєнний стан в Україні? Останнім часом я чую з боку високопосадовців, зокрема і від з боку президента Порошенка, про введення воєнного стану, вже навіть і до консультації. Але я нагадаю, що ми як «Свобода» про це говорили ще з початку ведення війни. Тому що воєнний стан дозволяє максимально мобілізувати всі ресурси для боротьби з ворогом і максимально припинити умови, які надають можливість російській агентурі працювати нас в тилу. Так, звісно, воєнний стан він дає обмеження свободі слова, інших свобод, тому подібне, розумієте? От політичної діяльності, політичних партій, громадських організацій, там виборів, всього решту. От, але для ефективного ведення війни, для повноцінної мобілізації всього національного організму, всіх ресурсів на фронт, це треба зробити. Ну, бо це ж неподобство, розумієте, коли на фронті хлопці гинуть. А за якихось 600-800 кілометрів в тилу хтось собі там справляє брехливі дні народження, там великі посиденьки, сидить по ресторанах і тому подібне. Ну це ніякі рамки не годиться. Держава воює. Питання державної незалежності. Питання, чи Україна буде мати незалежність, чи не буде мати незалежності. То чому одна частина суспільства має воювати, а друга має насолоджуватися всіма привабами життя? Так би не повинно бути. Сьогодні все частіше про це говорять. Я думаю, що скоріше всього, що воєнний стан, якщо він буде введений, він може бути введений на частині території. І це, знову ж таки, це було б абсолютно оправдано. Не хотів би, щоб в нас питання війни стало питанням політтехнологічного інструменту у міжпартійній політичній боротьбі. Ну, бо це вже в нас є, знаєте, на фронт призивають тільки одних депутатів, інших не призивають. Я не хочу бути необ'єктивним, але я хочу, щоб мені хтось назвав дані. Я навіть про це десь трошки дискутував був в інтернеті, в Фейсбуці. Назвіть мені народних депутатів інших політичних сил, які воюють на фронті. Ну чомусь свободівці воюють, чомусь їх призвали, чомусь їм мобілізаційні посвідчення вручили. Екс-віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Кайда, колишній заступник голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті. От, ще нас один депутат зі Львова. Маркіян Лопачак. Маркіян Лопачак. Чомусь з Івано-Франківської міської ради три депутати воюють. Чомусь з вашої, якщо не помиляюсь, міської чи районної ради, депутат воює. Де депутати з інших політичних сил? Де з фронту змін? Де з Батьківщини, скажімо там? Де прихильники Порошенка? Де вони? Чому вони воюють чи не воюють? А то в нас якась така вибіркова, знаєте, ці мобілізаційні посилання. Навіть таке є, що в деяких районах у нас місцеві військомати писали на голову районної ради, дайте нам списки депутати районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щоб ми могли їх мобілізувати. А ви такі списки збираєте від всіх політичних партій? Чи тільки від одної політичної сили? Тобто це є намагання маніпулювати фронтовими умовами для власного піару, для власних таких політичних розборів. Так мене гарно пахне. Я не хотів би, знову ж таки, щоб напередодні наступних місцевих виборів, які мають бути в жовтні цього року, знову ж таки, коли якщо вони якісь політичні силі будуть невигідні, навели воєнний стан для того, щоб ці вибори не відбулися. Або ж, щоб напередодні цих виборів тотально не мобілізували своїх опонентів на фронт. Ну, негарно це все. Знаєте, якщо війна, то війна для всіх. Якщо держава, то держава для всіх. Держава має бути самоцінністю, особливо для лідерів, ті, що називають себе лідерами нації, для президента, для прем'єра, для Кабміну, для депутатів. От, і вони повинні розуміти, це самоцінність, на ній не можна піаритися. А то в нас, для багатьох, я, на жаль, це спостерігав. І на Майдані. І після Майдану, коли був в Ульї. Що для багатьох держава – це поле для піару. Це поле для задоволення своїх таких якихось низьких, егоїстичних, там, вузькогрубових партійних чи особистих інтересів. Ну це загибель, так не може бути. І це є ознака того, що в нас насправді бракує справжньої еліти. Олександр Максимовичу, як ви гадаєте, чи все ж таки судилось відбутись отим виборам місцевим? Василь, будуть вибори чи ні? Буду, звичайно. Гадаєте, що все ж таки вони відбудуться. Пане Василю, ви трошки сумуєте у нас сьогодні в програмі. Просто ми давно не спілкувалися з Олександром Максимовичем, і користуючись нагодою, я запитала його як історика такі глобальні речі. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні на Калущині перебуваєте в першу чергу з метою звіту перед громадою Калущини, де ви вже встигли побувати в районах області, і яка головна ціль сьогодні спілкування з громадою, на чому націлюватимете свою промову? Ну, це найперше звіт депутатів всіх рівнів від «Свободи», які є. Тобто сьогодні в Калуші буде звіт депутатів районної ради від «Свободи»,
міської ради від свободи, також обласної ради від свободи. Ми будемо звітувати про період, який від звіту до звіту, тобто з 2012 року. Законодавство передбачає звітувати перед громадою, законодавство передбачає, що депутат як мінімум раз в рік повинен це робити. Ось. Правда, 2013 рік ми звітували по-іншому, ми звітували своєю участю в Революції Гідності. Ось. 2014 рік був відповідно такий складний. От, в військовому плані вибори, президентські, парламентські, де ми брали активну участь. Відповідно, цей рік 15-й ми починаємо зі звітів, йдемо до громади, дивимося їм відкрито в очі і чекаємо від них відповідних запитань і розказуємо про проведену роботу. Кожен, зокрема, на своєму рівні представницької влади, хто де перебуває. Зрозуміло, от ви зауважили, ви спілкуєтеся з людьми, з різноманітними верствами населення, і як, от що найбільше болить людей? Я розумію, що ми зараз всі у стані війни, і болить нас одне єдине. Та все ж, яких найбільше питань задають, що актуально для населення? Судячи з зустрічей тих, які були, то можна сказати, що людей хвилює найперше – це війна, про що ви сьогодні дуже так ґрунтовно поговорили. Ось. А друге, звичайно, це їхній матеріальний стан і, відповідно, питання йдуть, чому у нас не ремонтуються дороги, чому не є сприятливі бюджетні такі речі, так як дайте нам, от у нас таке було запитання і пропозиція, дайте нам вудочку, а ми рибку самі зловимо. Тобто не заважайте нам робити свою справу на своїй землі, бо скільки багато законів, от, знаєте, недавно спілкувався з ним чоловіком, він каже, так, скоротили податки, але ніхто не питає суму податків, які зараз платяться. А сума зросла набагато більше, аніж була, коли було податків більше. Тому сьогодні, знову ж таки, таке бачення є. Ну, багато тих людей, які сьогодні в уряді навіть, які очолюють уряд, вони щось коментують, знаєте, війну, фронт. Насправді ці люди мають займатися економікою і наповненням державного бюджету, щоб ця війна могла вдало закінчитись. Так? А бачимо, що з іншого боку? Бачимо падіння гривні і радість... І стрибок долара. І стрибок долара. І радість велику від того, що ми взяли черговий кредит, які будуть зобов'язані платити наші діти і внуки. Я отак прослідкував, куди йдуть кошти від тих кредитів. Останній кредит, який зайшов, коментарі прем'єр-міністра, який каже, частина кредиту йде на погашення кредитів, які брали до нього, тобто це часи Януковича, я так розумію. Інша частина йде на поповнення золотовалютного запасу Національного банку. І знову ж таки інша новина на «Українській правді». За місяць січень 2,35 мільярда гривень банку Коломойського, Приватбанку, виділено рефінансування. Тобто безповоротні кошти на утримання банку, щоб він не збанкрутів. А що робити простим людям? Таке враження, знаєте, що окрім того, окрім війни, де фізично знищують найкращих синів України, йде генетичне таке економічне знищення українців, які допомагають сьогодні армії, активно допомагають. І таке враження, що хочуть економічну ситуацію поставити так, щоб люди на межі виживання вже не змогли допомагати тим українським хлопцям на фронті. Тому мені дивне оце управління державою і про третій Майдан. Погоджуюся з Максимовичем, що революції, вони схожі, вони недовершені, тільки одна різниця. Революція Гідності, вона жертвами закінчилася, і ця революція закінчилася кров'ю, кров'ю Героїв Небесної Сотні. Тому наступна революція, вона може бути дуже спонтанною і дуже швидкою. Це не буде такого великого проміжку, як було там, умовно, 10 років від 91-го року до 2004-го, і знову 10 років до 2013-го року, ну, умовно. Тому що люди розчарувалися, відійшли, аж потім їх допекли, і вони знову вийшли на Майдан. Тут люди терпіти довго не будуть. Тому ця влада повинна це розуміти сьогодні, що терпіння не безкінечне. І ті люди, які на фронті, вони також довго не будуть терпіти такі речі, які там відбуваються. Тому оці так звані перемир'я, які...
жертвами цих перемир, якщо статистика свідчить, так, після кожного перемир'я величезні втрати українського війська. Тому або це державне керівництво зрозуміє, що вони не на правильній дорозі, або народ буде відповідно реагувати на це. Погоджуюся і солідарний з тим, що сьогодні, поки йдуть військові дії, ми не маємо права робити якісь такі речі. Дестабілізувати і так складно. Бо тому, що це є, та, тому що це є, ми є тил, ми маємо бути гідним тилом, але знову ж таки звертаюся, можливо, там почують інші представники і донесуть до своїх керівників політичних партій, що хай би прем'єр-міністр з його політичною силою, з його міністрами в уряді дбав за матеріальне забезпечення і благо українців, які би могли добре спонсорувати українську армію. Що вони успішно сьогодні роблять? Пане Василю, ви справді зазначили, що багато українців у такому плані соціальному зараз на межі практично. От ви депутат обласної ради, якщо аналізувати цьогорічне прийняття бюджету про соціальні стандарти, про забезпечення, що ми можемо сказати? Взагалі проаналізуйте так тезово цьогорічний бюджет області. Знаєте, він прийнятий з відповідними новими введеннями, оскільки є новий бюджетний кодекс в Україні, і багато з чого з податків забрано з області в Київ, а багато є такі податки, які залишаються більше в нас тут на місцях. Зокрема, екологічний податок, який залишається більше 50%, якщо я не помиляюся, тут на місці, і якби відповідно йде розщеплення. Але якщо проаналізувати його з 2013 роком, вірніше, 2014 роком з бюджетом, то дохідна частина відповідно менша, ну і сам бюджет також менший. Але менші видатки відповідно, бо багато чого уряд, центральна влада взяла на себе. З іншого боку, передано в управління ПТУ на область. Відповідно, сьогодні ми бачимо скандали з сільськими радами, де вони не мають фінансування на зарплати, і це дуже така складна ситуація. Ось, ну, бюджет складний, скажімо так. Тобто він бюджет виживання, можна сказати. І, знову ж таки, на жаль, ми останні роки спостерігаємо такі тенденції. Бюджет виживання на розвитку. І от якщо проаналізувати виконання минулорічного бюджету розвитку, який складав 11 мільйонів, то він виконаний на половину, на 50% і то. Тобто, якби розвитку як такого немає. Знову ж таки, для того, щоб поремонтувати дороги в області і належно їх утримувати, нам потрібно 700 мільйонів гривень. Сьогодні в бюджеті закладено 80 мільйонів гривень. Тобто, зовсім не та цифра, яка потрібна. І можна будь-яку сферу брати і аналізувати, вона недофінансована. Знову ж таки, бюджет закладався на рівні 17 гривень за долар. Відповідно, енергоносії ми сьогодні чуємо ростуть. Ці речі не передбачені в нашому обласному бюджеті. Відповідно, до нього треба приймати правки і просити дотацію з уряду, щоб вони нам вирівняли, щоб люди, бюджетники, мали зарплату на 11-й, на 12-й рік, якої не закладено, якої немає. Дякую. Практично кожне запитання і вашу відповідь ми сьогодні закінчуємо словами «на жаль», бо маємо, на жаль, те, що маємо. Олександре Максимовичу, ми сьогодні говоримо про владу, і сьогодні я хочу запитати вас. Ви були у міністерстві, ви були представником влади, і, як кажуть, людина, яка одного разу побувала там, вона бачила ту ситуацію зсередини, і кому ж, як не вам, знати, що ж, на вашу думку, слід кардинально змінити у владі, щоб вже справді ми якийсь відчули виток десь хоч трішки розвитку, я не кажу зараз, тому що зараз у нас війна, в першу чергу зупинити треба її. Та все ж, ми маємо сподівання, що вона не буде тривати завжди. Як ви вважаєте, що слід змінити кардинально у владі, і то в першу чергу? Дякую. Дійсно, я раніше високу владу, таку як Кабінет міністрів, бачив або знизу, скажімо, там працюючи головою обласної ради, або збоку, працюючи депутатом Верховної Ради. Потім я здобув дуже колосальний досвід, коли якийсь час мені довелося попрацювати всередині і побачити її середини. Наша державна машина страшенно страшна, заскорузла, задогматіла. В нас наплоджено стільки законодавства,
положень, інструкцій, підзаконних актів, що навіть глибокі спеціалісти в них складно розбираються. Нехороші чиновники цим маніпулюють. Добрі чиновники, які би хотіли щось зробити, вони не можуть пробити головою ту стіну заскорузлості і тої догматичності. Тому, як мінімум, треба максимально спрощувати правила гри, максимально спрощувати бюрократію. Мінімізувати ці. Поменше дозволів, поменше перевірок, поменше формальностей. Я буквально в перший місяць свого перебування на посаді віце-прем'єр-міністра України з гуманітарних питань дав вказівки міністрові освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, спорту. Ті, що перебували у моєму куруванні. Я кажу їм так, я розумію, війна, я розумію, зарплати заморожені, вони ще довго рости не будуть. Людям важко зараз чимось реально допомогти. Немає грошей, щоб будувати нові школи, садочки, розгружувати там ті садочки, зменшувати черги на них. Але давайте принаймні поможемо людям, щоб було поменше бюрократії. Давайте зменшимо кількість перевірок у школах і в лікарнях. Давайте зменшимо кількість обов'язкових звітів, коли там тонни паперу шлють, а їх ніхто не переглядає. От, я не кажу, що нам багато там чи дуже багато було зробити, але принаймні, коли я відслідковував, я пригадую, що Міністерство освіти, реалізовуючи таку вказівку, ну, скоротило десь там щось більше як 1000 злишком різних дозволів, перевірок, папірців і тому подібне. Ви візьміть охорону здоров'я. Якщо в охороні здоров'я зареєструвати якийсь препарат, купа довідок. Ну, всі знають, що ці довідки, щоб скоріше пройти цей шлях, платять якісь хабарі. А потім ті хабарі закладають вартість лікарні. Ви думаєте, бізнесмен, якщо дає довідку, то він свою кишені платить? Ні. Він це закладає у вартість продукту. Тому скорочення кількості довідок, кількості дозволів і тому подібне, це одночасно зразу зменшує вартість товару, який йде до людини і тому подібне. Тому, власне, оця дебюрократизація. Якщо не можемо людям реально допомогти, менше бюрократії. Це перше. Друге. На мою думку, треба радикально, от, бо ми кажемо злам системи. От всі говорять, система щось таке, але насправді система вона складається з багатьох таких компонентів, які я вам розказую. От бюрократизація – це компонент. Старі кадри – це компонент. От як поміняти старі кадри? В державі 350 тисяч чиновників. Дехто каже, я б їх за один день змінив. Популізм, найчистішої води популізм. Знаєте, у нас люблять люди кидатися популізмом, особливо політики. А люди не навчені серйозно, глибоко думати, і вони піддаються на популізм. Вони не хочуть бачити перед собою, це парадокс, відповідальних політиків, які говорять зважено, конкретно і з розрахунками. Бо правда болісна, хочеться чути солодку брехню. А популісти дають солодку брехню. Один каже, я за 2 години війну закінчу. Інший каже, я за місяць відгорожуюся від Росії там китайською стіною. Там. Ще інший каже, як він брав вояка, виявляється, що він знімав всі свої так звані подвиги в цих павільйонах Інтеру, розумієте? Не буду називати їх по іменах. От. Не треба популізму. Розумієте, якщо бачити проблему, а цю проблему треба бачити, що вона є. Розробити алгоритм її ліквідації, ніколи проблему не можна ліквідувати буквально от за місяць-два, там за півроку, якщо ми говоримо про державну управлінську машину. Це роки. Але людям треба сказати. Але людям треба сказати, люди, оце ми ліквідуємо за 3 роки. Розробити алгоритм і крок за кроком по ньому рухатися. Рухатися послідовно. От у нас то так є, знаєте, приходить чиновник і каже, все, що робили до мене, погане, так робити не будемо, будемо по-інакшому робити. І кожен новий чиновник так каже, слухайте, та ми ніколи нікуди не прийдемо. Бо шлях має бути послідовний. Якщо ми говоримо, скажімо, про зміну чиновників, 350 тисяч чиновників, їх треба 100% всіх міняти. По-перше, їх, як правило, хай мені вибачать сьогодні ті, що працюють в державній службі, от, але я сьогодні спілкуюся з багатьма такими ну, місцевими. Пам'ятаю, якось раз на пробіжці зранку зустрів одного високопоставленого чиновника, який працював в обласній адміністрації. Він каже, Олександре, аж тепер я тобі признаюся, що наполовину скорити чиновників нічого не зміниться. То треба скоротити наполовину. А тим, що залишилося, щоб рука не тягнули за хабарем, підвищив 2-3 рази заробітну плату, щоб він цінував своє робоче місце. Але я ще переконався, що ти людині можеш заробітну плату підняти, але в нього вже психологія крадія виробилась, і він все одно тягне руку. Тоді треба нам виховувати чиновника, який буде дорожити своїм робочим місцем, який буде мати нову психологію мислення. Повторюю, 350 тисяч чиновників. Хто б що не казав, за один день їх не скоротиш. В такому разі
чи не поміняєш, бо інакше зупиниться державна машина. В такому разі треба поставити собі за мету там, чи 3, чи 5 років ротацію чиновників. І по 30, по 20, по 15% щороку їх міняти. Але уже тих, кого набирають чиновники, до них високі стандарти вимог. От, і перш за все, це світогляд, це психологія мислення. Він повинен мати заробітну плату, але він повинен мати такий світогляд, що якщо не я, то хто збудує цю державу? Візьміть от таке наболіле питання корупції. От я знову ж таки, я для себе це так, як знаєш, якось подумав, в якійсь вертикалі, скажімо, в якомусь там міністерстві. Є корупційна схема. Знизу і доверху збирають податки, піднімають якомусь там пахану зверху. Ну добре, якщо після Революції Гідності цього пахана забрали, якогось там міністра в Києві, так? На обласному рівні забрали там його підопічного начальника якогось управління. На районному рівні забрали. Ну, три людини забрали, але по вертикалі є десятки тисяч чиновників, які десятки років привикли брати хабарі і піднімати їх до найвищого чиновника. І навіть якщо ти найвищий чиновник, чи на обласному рівні, чи на київському, каже, ні, віднині я не беру, то вони собі кажуть, не хоч, ми з собою поділимося. Бо вони навчені десятки років брати і кудись піднімати. Їх треба всіх міняти. От. І от таких питань є дуже багато. От оцю систему треба міняти. Але не кидатися популізмом, а говорити людям правду, розробляти алгоритм зміни того чи іншого сегменту системи і добиватися крок за кроком. Дякую, Олександре Максимовичу. І ще буквально під завершення, бо розмова може тривати безмежно, але, на жаль, ефірний час, він не так. Має таких рамок, має, верніше, рамки. Олександре Максимовичу, зараз багато хто говорить, не багато хто, а усі ми говоримо про децентралізацію влади. І я знаю, що в обласній раді ще, коли ви були, очолювали її, там було багато, і зараз продовжується ця практика, місцевий розвиток орієнтований на громаду, ці проекти, це все з метою тією, щоб покращити, підвищити ступінь місцевого самоврядування. От децентралізація, яка вона має бути, на вашу думку, бо безперечно, що ідеального немає нічого, та все ж основні аспекти, яка вона має бути, бо ми багато про це говоримо, багато чуємо, а якихось таких виокремлених основних аспектів ми, на жаль, серед того хаосу не можемо зібрати. Пані Олю, дуже хороше питання. Я вам скажу, навіть без перебільшення, питання правильної децентралізації – це питання подальшої долі нашої держави і подальшої демократії в нашій державі. Бо без перебільшення, у Європі лакмусовим папірцем демократії є справжнє місцеве самоврядування. Коли люди обирають депутатів, депутати від імені людей добиваються вирішення питань і мають ресурси для вирішення цих питань. Так, дійсно, коли я був головою обласної ради, ми єдине, що ми могли зробити в тих умовах, в яких ми були, от максимально зробити, щоб кожен депутат відчував себе повноцінно. Нам дуже заздрили мої колеги, голови обласних рад з інших областей. Тому що насправді їхні ради – це були такі, знаєте, як ще один відділ в обласній адміністрації. А голови рад – це був як заступник голови адміністрації, і то не перший. Розумієте? Ми ж підняли рівень обласної ради, що вона стала самодостатньою і впливовою. Ми дійсно, ми впливали на бюджет, ми впливали на розподіл коштів, ми придумали програму розвитку місцевого самоврядування. Село має проблему, напишіть проєкт, порахуйте, дайте кошторис. Якщо ви докажете, що вам це потрібно краще, ніж іншим, і ви знаєте, як цим справитися, вам обласна рада дає тоді, пам'ятаю, 75 тисяч при умові, що ви з районного бюджету трошки залучаєте, що ви сільського бюджету трошки залучаєте, і що самі громадяни села докладуть своїх рук. Якщо треба поремонтувати спортивний майданчик, то де ваша праця? Якщо треба замінити вікна у ФАПі чи в дитячому садочку, то де ваша праця? Громади і цінуватимуть так. Тоді більше так. Ті речі, які це зробили. Перше. По-перше, так. Друге, я пам'ятаю, я залучив, ми створили консультативну раду голів всіх районних і міських рад. І якщо виносилися якісь проекти рішень, які стосувалися того чи іншого району, то голова районної ради був мені вдячний, каже, слухай, та мене ніколи не питали, це стосується мого району. Так воно не має бути, має бути інакше. І я тоді на сесії казав, шановні, це питання не піде, поки голови районних адміністрацій не погодяться питання з головами районних рад. Ну і так далі, і так далі. Децентралізація. Отже, мова йде про те, щоб ради отримали а) більше повноважень і б) ресурсів.
повноваження без ресурсів нічого не вартує. Ви можете мати питання, повноваження вирішити все на території свого району. А якщо ви не маєте грошей, якщо ви всі гроші Київ забирає, як ви будете вирішувати? Як ви школу побудуєте? Як ви садочок поремонтуєте? Як ви там якусь річечку екологічну очистите? Як ви у ФАПі вікна поміняєте, якщо ви грошей не маєте? Отже, повноваження і гроші. Мова йде про те, щоб сьогодні внести зміни, вони вже поступово нібито вносяться в бюджетний кодекс, в податковий кодекс, щоб максимальна вага податків залишалася на місці. Якщо раніше, так я можу трошки помилятися, десь 28-30% всіх грошей, які знизу збирали до Києва, потім назад верталися назад, 28-30%, то сьогодні мова йде про те, щоб десь більше як 60% всіх податків залишати на місцях. Раз. І друге, давати право місцевим радам встановлювати нові податки для вирішення чисто локальних проблем. Мовно кажучи, в районі є якась екологічна проблема, от район, порадившись з депутатами, депутати, вони ж представляють мешканців району, нам треба такий-то податочок, щоб цю проблему ліквідувати, бо інакше вона буде йти понаростаючи і будемо мати проблеми. І знову ж таки, то, що я завжди кажу, важко розрізнити, як пройти по лезу, не посковзнувшись і не упавши в прірву, так і тут. Одна справа – децентралізація, це посилення місцевих рад і надання їм не тільки повноважень і ресурсів, а друге діло – щоб децентралізація не перетворилась на федералізацію. От тому що, згадаємо собі, з чим Путін ішов у війну проти України. Він ішов, щоб в Україні ввести другу російську мову, щоб Україну зробити федеративною державою, щоб Україна стала позаблоковою, ні в якому разі не йшла ні в Європейський Союз, ні в НАТО. І він сьогодні, от спостерігайте, попри всі красиві слова західних лідерів, він свого добивається. Пригадуйте ті про особливий статус деяких районів Донецької і Луганської областей. Це майже півкроку вже до федералізації, майже півкроку до того, щоб зробити якусь там автономію. І я просто боюся, що під час кулуарних домовленостей між нинішніми державними чинниками українськими і Путіним, щоб часом не пройшла якась хитро замаскована федералізація, коли під виглядом децентралізації нададуть такі повноваження областям, що вони практично перетворюються в автономні утворення. Зрозуміло, що там, де є проукраїнська влада, скажімо, ну, Галичина не буде перетворитися в автономне утворення, бо Галичина, як зіницю ока, плекає державність. І зверніть увагу. Як би галичанам сутужу не було, скажімо, навіть в часи режиму чи Кучми, чи Януковича, галичани ніколи не казали, все, від'їдемося, йдемо до Польщі. Скажімо, як на Південному Сході, від'їдемося, йдемо до Росії, правда? Тому що галичани цінують, як зіницю ока, державність. Для них державність самодостатня. От. Але, скажімо, в регіонах, де ментальність, психологія і де російська інформаційна атака має свої результати, вони можуть отримати для цього ґрунт. І тому, скажімо, під таку децентралізацію можна замаскувати реальну автономію для Донбасу. Тому, власне, знову ж таки, депутатам, які є у Верховній Раді, от свідомим, проукраїнським, україноцентричним, і нам, громаді, разом з хорошими аналітиками, за цим всім треба слідкувати і впливати на це. Повторю, можливо, останню тезу у нашому сьогоднішньому ефірі, яку я часто повторюю. Неконтрольована влада гірше атомної бомби. Владу треба контролювати. Кожен крок. У нас люди привикли до такого. Обрали владу, а вона себе хай робить, як знає. Ні. Обрали владу і контролюємо. Контролюємо, що робить президент. Контролюємо, що робить Верховна Рада загалом і кожен депутат Верховної Ради. Контролюємо, що робить депутат обласної ради, районної, міської. Бо якщо будемо контролювати, дай Бог, побудуємо демократичну державу. Не будемо контролювати, будемо безкінечно мати те, що маємо. Дякую, Олександре Максимовичу. Я дякую вам, панове, за сьогоднішню розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Бажаю вам довгоочікуваного миру, спокою. Хіба що не спокою лише у ваших думках та прагненнях гідно жити і бути гідними українцями. Нехай щастить. До побачення. Дякую, пані Олю, вам. Дякую всім телеглядачам. Дякую. Хай щастить всім вашим родинам. Слава Україні!